Окупаційні ФСБівці схопили 3 українців. Їм закидають шпигунство на користь України та підготовку терактів. Серед них нібито 47-річний Зіновій Коваль та його 22-річний син Ігор. Вони, на думку окупантів, є агентами СБУ та прибули з материкової частини України, щоб нібито збирати відомості, фотографувати та фільмувати стратегічно важливі підприємства та об'єкти транспортної інфраструктури. В їх автівці буцімто знайшли безліч зброї та вибухівку. Ще один затриманий українець – 23-річний Олександр Ципик. Окупанти стверджують, що він мешкає на Київщині та є співробітником спецрезерву Головного управління розвідки і до всього, мовляв, планував теракти. У Службі безпеки України назвали закиди окупантів фейком, елементом гібридної війни та відповіддю на викриття російських агентурних мереж в Україні. Лише за 9 місяців цього року ми викрили близько 50 таких агентів. 2 із них на гарячому під час спроби вчинення диверсійно-терористичних актів. Зокрема, у листопаді Служба безпеки України здійснила безпрецедентне викриття кадрових співробітників ФСБ, які здійснили понад 5 тисяч кібератак на державні органи нашої країни. Було поіменно встановлено офіцерів ФСБ Росії і перехоплено їхні розмови. Очевидно, що це велика репутаційна втрата для ФСБ, яка вкотре прагне дискредитувати українську спецслужбу фейками. За допомогу родинам політв'язнів волонтерською премією «Євромайдан СОС» у Києві нагороджено дружину кримсько-татарського обранця Сірана Салієва та правозахисницю Мумінє Салієву. Вона створила ініціативу «Кримське дитинство», яка опікується дітьми, які внаслідок облав окупантів залишились без батьківської опіки. Таких на півострові уже більше 200, 12 з них народились уже після незаконних арештів їхніх батьків. Для меня самое важное и основное – это быть полезной своему народу и в целом людям из любых обществ. Если моя деятельность действительно может скрасить детство детей политзаключенных или помочь десяткам семей политзаключенных, или быть рукой помощью для крымских татар в такие тяжелые годы непрекращающихся репрессий в Крыму, то поистине для меня это моя высшая цель. Эта награда, эта премия, она по праву является наградой моих родителей, которые меня воспитали, моего мужа, который, находясь в тюрьме, поддерживает меня в моей активной деятельности. Это награда детей политзаключенных, которые нашли в себе силы помогать друг другу. Это награда десятков коллег, которые делают не меньше меня в Криму. І це награда моєго народу. Це неймовірна людина, яка опікується дітьми політв'язнів, які потрапляють в катівнях Кремля. Туреччина не визнає тимчасової окупації Криму Росією та звертає увагу на порушення прав людини щодо кримських татар. Про таке заявив міністр закордонних справ Туреччини Мевлют Чавушоглу під час 28-го засідання Ради міністрів Організації з безпеки та співробітництва в Європі у Стокгольмі. Щодо ситуації на сході України, міністр вказав на необхідність дотримання норм міжнародного права та Мінських угод. Ми жодним чином не визнаємо незаконну анексію Криму. Ми хочемо звернути увагу на те, наскільки тривожними є порушення прав людини щодо кримських татар. Кризу в Україні потрібно вирішувати дипломатичним шляхом. У цьому контексті важливим є дотримання Мінських угод і норм міжнародного права. Російські окупанти вбили українського воїна. За повідомленням штабу Об'єднаних сил, це сталося на Донеччині. Ворог застосував 120-мм міномети неподалік Шумів. В районі Мар'їнки вдавалися до дистанційного мінування забороненими мінами. Також в районі Новотроїцького та Авдіївки окупанти відкривали вогонь з гранатометів, кулеметів великого калібру та стрілецької зброї. Українські захисники вгамували ворожу активність вогнем у відповідь, але на ранок четверга обстріли поновились. В напрямку Новолуганського противник здійснив обстріл з мінометів калібру 82 мм. Втрат серед військовослужбовців Об'єднаних сил внаслідок дії ворога немає. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь, не застосовуючи заборонене мінськими домовленостями озброєння, та змусили противника припинити обстріли. Завдяки зусиллям наших воїнів рубежі українських підрозділів залишилися незмінними.
Українські артилеристи тренувалися вчасно відбивати ворожу атаку з морського узбережжя. Бійці тренувалися неподалік адмінмежі з тимчасово окупованим Кримом. Гармаші зі складу південного угрупування військ відпрацювали взаємодію з іншими підрозділами та нові тактичні прийоми, розповів командувач Об'єднаних сил Сергій Наєв. Додав, що українське військо регулярно тренується виявляти та знищувати ворожий десант, що суне з півдня, спираючись при цьому на бойовий досвід, здобутий на Східному фронті. По 6 снарядів навести, приціл 214. Моя задача – приїхати на вогневу позицію, розложити, щоб мій розрахунок розложив гармату, навестися в ціль і відробити. Такі навчання потрібно постійно проходити, щоб люди не забували якісь дрібниці. Треба це постійно відпрацьовувати, тому що на нашій системі кожна дрібниця важлива. Підрозділи насамперед мають вдосконалювати спроможність вчасно та адекватно реагувати на воєнну небезпеку, зокрема з морського узбережжя. Дуже приємно, що особовий склад вкладається у встановлені терміни. Зеленського геть – ні капітуляції. Кілька тисяч протестувальників збиралися на Майдані Незалежності у Києві 1 грудня. Там відбулось віче, на якому учасники оголосили свої вимоги до влади. Це розслідування справи про затримання вагнерівців, звільнення голови Офісу президента Андрія Єрмака та відставка президента Володимира Зеленського. Я хочу сказати, крапля крові, пролита в місті Києві, поза законом, нам приведе до того, що завтра ми будемо валитися за Бориспільський аеропорт, а не за Донецький і не за Луганський. І ми свідомі того, що цього допустити не можна. Українці не голосували за брехню. За зраду українці не голосували, яку вони хочуть просунути зараз через переговори з Путіним. Саме це є зрада. Саме це є приниження. Підсумковий меморандум віче озвучив голова партії «Демократична сокира» Юрій Гудименко. Ми вимагаємо перевиборів до Верховної Ради. Ми вимагаємо відставки президента Зеленського. Після виступів на Майдані колона протестувальників рушила на Банкову до Офісу президента України. Я хочу запросити всіх до продовження нашої екскурсії. Дорогою мітингувальники кидали дрібні гроші, мовляв, на квиток для зрадників України. Але біля Офісу президента довго не затрималися. Зупинилися біля пам'ятника Герою Небесної Сотні Михайлу Жизнєвському. Там оголосили про початок формування Координаційної ради об'єднаної опозиції за відставку Зеленського. Кабінет міністрів дав старт роботі Українського національного центру розбудови миру. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час засідання уряду. За його словами, уряд затвердив порядок використання коштів щодо створення реєстрів та систем моніторингу, а сам центр займатиметься збиранням доказів порушення прав людей на окупованих територіях. І нас, і наших європейських партнерів дуже турбує питання безпеки та життя українців, що перебувають на непідконтрольній частині України. На жаль, на окупованих територіях Луганської та Донецької областей та в Криму продовжують траплятись непоодинокі випадки порушення прав та свобод українських громадян. Такі дії, звичайно ж, не залишатимуться поза увагою, а навпаки будуть зафіксовані та задокументовані і слугуватимуть черговою доказовою базою щодо російської агресії. Кабінет міністрів розподілив гроші між регіонами країни для забезпечення тимчасовим житлом вимушених переселенців. 9 регіональних бюджетів отримують на це субвенцію у 23 мільйони гривень. Це дозволить забезпечити житлом майже 200 українців, які цього потребують. Там 173 особи.
Більше 13,5 тисяч нових випадків ковіду виявили на материковій частині України. Одужали при цьому на 10 тисяч більше українців, свідчать дані Міністерства охорони здоров'я. А ще 525 людей не змогли подолати хворобу. Найбільше нових пацієнтів на Донеччині, Житомирщині, Львівщині, Запоріжжі та у Києві. Плануючи зимовий відпочинок, міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко радить потурбуватися про свої ковідні документи. Як ми і анонсували, все більше існування карантинних обмежень відчувають лише ті люди, які ще не зробили щеплення вакциною від COVID-19. Тому і на гірськолижних курортах надавати послуги дозволяється лише тим людям, у яких перевірили наявність так званих ковід-документів. Повнолітні відвідувачі та клієнти на зимовому відпочинку повинні мати документ, що підтверджує вакцинацію від COVID-19 або негативний результат тестування чи довідку про одужання. Власникам бізнесу в МОЗі рекомендують перевіряти ковід-документи під час поселення до готелів або під час придбання абонементу на гірськолижне катання тощо. Відвідувачам курорту рекомендується присвоїти унікальну позначку, наприклад, наліпку, яка б дозволила ідентифікувати те, що документи у людини вже перевірялись. Також позначка має свідчити про те, хто саме її видав, який суб'єкт господарювання. Це потрібно, щоб уникнути повторних перевірок документів та дати можливість користуватись суміжними послугами, наприклад, послугами підвісних канатних доріг, вуличних ярмарок та іншими схожими послугами. Вакцинація також єдиний шлях убезпечити себе від нового штаму Омікрон. Про це заявив голова парламентського комітету з питань здоров'я нації Михайло Радуцький. Він додав, що Україна чекає рекомендацій ВООЗ щодо Омікрон, але готова до його появи. Ми чекаємо всі на рішення Всесвітньої організації охорони здоров'я, щоб кінцево зрозуміти. Але те, що той вірус вже є в Європі, і ми живемо в глобальному світі, і ми розуміємо, що Україна від нього нікуди не подінеться, на жаль, бо навіть закриття всіх кордонів не приведе для захисту. Єдине, ми на комітеті задавали питання міністру охорони здоров'я, чи наші лабораторії здатні визначати цей вірус. Так, міністр запевнив, що наша лабораторія здатна визначати цей вірус. Окупаційна влада Криму звітує про 632 нові випадки ковіду на півострові. За їх сумнівними підрахунками, 33 людини померли від ускладнень. Омікрон шириться планетою. Багато країн Америки, Європи та Азії повертають суворіший прикордонний контроль та правила для повітряних мандрівників через новий штам коронавірусу. До прикладу, у США усі, хто прибуває в країну на літаках, включно з громадянами Сполучених Штатів та іноземцями, мають надати негативний тест на ковід. Причому зроблений не раніше, ніж за день до вильоту. Всесвітня організація охорони здоров'я каже, що обмеження для мандрівників уже запровадили близько 60 країн. Організація закликає уряди не робити цього. За словами представників ВООЗ, заборони на подорожі не сповільнять поширення вірусу, натомість стануть важким тягарем для пересічних громадян. Більшість країн не зможуть повністю ізолюватися та закритися герметично. Усі ми це знаємо і вже бачимо. Омікрон виявили вже щонайменше у 24 країнах світу. Проте у ВООЗ кажуть, що більшість випадків – це легкі форми захворювання. Сподівайтеся на краще, готуйтеся до гіршого. Ось що сказала голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн на прес-конференції. Вона також додала, що країни Євросоюзу мають продовжувати програму вакцинації. Що ж відомо про новий варіант? Його близько тижня тому виявили у ПАР. Вважають, що цей штам стійкіший до вакцин і при цьому заразніший. Тяжких форм захворювання він не викликає, але симптоми у нього не зовсім звичайні. Так, лікарі з ПАР кажуть, більшість пацієнтів, заражених Омікрон, скаржаться на сильну утому і розбитість. Тим часом ВООЗ розпочала перемовини про нову міжнародну угоду, яка допоможе запобігти та контролювати майбутні пандемії. Зокрема, йдеться про обмін даними та генетичною інформацією про нові віруси, а також розподіл вакцин та препаратів.
Зворушлива зустріч батька та сина. Через пандемію малазієць Мухаммад не бачив своєї родини останні 2 роки. Я здивувався, він так виріс, у нього така велика нога, важко підібрати слова, але його ніжка виросла. До пандемії Мухаммад щодня їздив на роботу з Малайзії до Сінгапура. Але у березні 2020 року країни закрили кордони. Він виявився відрізаним від родини та без певного місця проживання. Дорога у мене займала 30 хвилин на автомобілі. Я їздив до дружини та сина до міста Джохор-Бару. Але через прикордонні обмеження я застряг у Сінгапурі на 2 роки. Щодня я спав тут. Через 6-7 місяців я взагалі забув, як виглядає мій будинок. Відчуваю, ніби 10 років провів у в'язниці і нарешті можу побачити сина та сім'ю. Коли Малайзія та Сінгапур дозволили повітряні та наземні подорожі для вакцинованих пасажирів, Мухаммад одразу вирушив додому. Цей запис він зробив 29 листопада. Вітання! Я на першому рейсі для вакцинованих до Куала-Лумпура. Прилечу приблизно за півгодини. Я дуже радий, що зможу бути разом із дружиною та сином через 2 роки. Я дуже радий і трохи хвилююсь. Коли Мухаммад востаннє бачив сина, тому було 4 роки. Я радий, я дуже сумував за татом, і я радий, що тато тут. Тобі подобається? Ти радий, що я повернувся додому? Так, я радий. Дозволиш мені завтра поїхати на роботу? Ні, я боюся, що сумуватиму за татом. Kenapa turun lagi banyak dari itu? Sayang papa mama.